Обережно, сезон грипу розпочато. Івано-Франківські медики застерігають про насування цієї недуги. Так, цього сезону прогнозують 3 штами грипу: H1N1 каліфорнійський, H3N2 ПЕРТ та грип типу Б Брізбейн. Це не означає, що в Україні не буде інших штамів грипу, але ці 3 будуть переважати. Якщо говорити про ГРВІ, то різкого зростання немає, але випадки захворювань частішають. Іде наростання захворюваності на ГРВІ, як і щорічно, але ніякого такого особливого підвищення, щоб ми казали, що це вже починається епідемія, ми не можемо зафіксувати поки що зараз. Наголошують лікарі на ряді правил, яких потрібно дотримуватись, аби вберегти себе та своїх рідних від грипу. Уникати контакту, рукостискання з іншими людьми, дітьми. Також треба вживати велику кількість рідини, часте провітрювання приміщень, там де знаходиться дитинка, вологе прибирання 3-4 рази на добу, не відвідувати заклади там, де є велике скупчення людей, тобто якісь ігрові кімнати обмежити, якісь такі заходи також для дітей, де є багато дорослих і дітей. В Україні вже зафіксовані масові випадки грипу. До прикладу, в сусідній Чернівецькій області позакривали школи на карантин. Серед дітей в Івано-Франківську наразі не зареєстровано жодного випадку захворювання грипом. Але медики кажуть, пік сезону може настати вже всередині або в кінці грудня. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.